Правоохранители задержали 20-летнюю девушку по подозрению в незаконном сбыте наркотиков. Следователи установили, что одесситка скупала амфетамин и каннабис, а дома расфасовывала на дозы. После этого продавала их в ночных заведениях или прямо на улице. Поліцейські затримали зумисницю в Київському районі міста. Щойно вона отримала гроші за реалізований клієнту товар. В ході обшуку помешкання фігурантки правоохоронці вилучили розфасовані для подальшого збуту наркотики, електронні ваги, пакувальний матеріал та інші речові докази протиправної діяльності громадянки. Пока подозреваемая остается под домашним арестом, в дальнейшем ей грозит от 6 до 10 лет тюрьмы с конфискацией имущества.